Відео успішних штурмових дій під Бахмутом у Донецькій області від воїнів 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр». У бригаді зазначають, воювати і утримувати позиції за селом Кліщівка під Бахмутом стало надважко. Та додають, наші холодноярівці буквально виризаються у позиції зубами, але їх вибивають FPV, труять газами. Під час складних боїв через переважаючу силу окупанта одна із важливих позицій холодноярівців була втрачена. Однак на сході сонця група українських воїнів витіснила російських окупантів стрілецькою зброєю, гранатами. Штурмовики 93-ї бригади звитяжно повернули позиції.